Poranny program zaprasza firma Extral Aluminium, producent profili aluminiowych. Дзень добры, дзень добры! Вітам вас поновні в нашому програмі. Привіт! І сьогодні ми з вами беремо черговий текст. З вами ми вже брали різні теми. Так, вже були і гроші, і політика. Чого вже тільки не було. А зараз буде текст на тему моди. І називається він так. Як чи відзом, так чи пішом. Як чи відзом, так чи пішом. І взагалі, навіть якщо дослівно перекласти, то вже зрозуміло, про що йдеться, так? Тобто, як тебе бачать, так тебе і сприймають. І, звичайно, прочитаю його спочатку повністю польською мовою. Мода жонді ще виконує власними правами. Щегульні мода уліц дужих м'яст. Її стиль визначає не вільці стилищі креатожі моди, леч звиклі люди, спішонці ще до праці луб шахадзаючи ще в вольних хвилах по уліцах, галеріях, парках. Часами мислю собі, що так власне бути повинно, що то добре, що мода уліці не приймує ще трендами, визначеними через проєктантів в Медіолані, Парижу чи Новим Йорку. Мисьми вже давно дійшли до внеску, мовляю моє колежанки, що в стилі улічним не обов'язує поняття пасе, леч всі хвити са дозволені під варунком, що є ще собою. Моди przemijają, styl jest wieczny, zwykł mawiać Yves Saint Laurent. Nie trzeba zatem bywać na galach i pokazach mody, czy pijać szampana i zajadać się kawiorem, by mieć, nie, miewać własny styl, by się wyróżniać, wyglądać inaczej. Zasada jest prosta, wystarczy być ubranym, nie przebranym. I teper перекладаю. Мода керується виключно власними правилами, особливо вулична мода великих міст. Її стиль визначають не великі стилісти, дизайнери, а прості звичайні люди, які поспішають до праці або прогулюються собі у вільний час по вулицях, торгових центрах чи парках. Іноді я собі думаю, що, власне, так повинно бути, що це добре, що вулична мода не переймається трендами, визначеними модельєрами чи там дизайнерами у Мілані, Парижі чи Нью-Йорку. Ми вже давно дійшли до висновку, кажуть мої коліжанки, що у вуличному стилі немає такого поняття, як пасе. Пасе – це взагалі слово, мабуть, ви вже здогадалися, що воно походить з французької мови. І це означає таке, що не фешенебельне, не в тренді, вийшло з моди, так? Тобто вони кажуть, ми вже давно дійшли до висновку, що немає взагалі у вуличному стилі такого поняття пасе. Тобто усі засоби добрі за умови, що ти є собою. Мода проходить, стиль вічний, звик говорити Yves Saint Laurent. Отже, не треба бувати на зіркових вечірках і показах моди, чи попивати шампанське та наїдатися ікрою, щоб мати, ні, від часу до часу мати власний стиль, щоб виділятися, виглядати інакше. Правило просте – достатньо бути одягненим, не переодягненим. І тепер давайте записувати. Перше речення. Мода жонді ще виончне власними правами. Щегульне виконує
мода уліц дужих міст. Їй стиль визначає не вільці стилищі, креатори моди, леч звикли людзе, спішонці się do pracy, lub przechadzający się w wolnych chwilach po ulicach, galeriach, parkach. Так, наразі нехай ось така буде наша перша частина, бо наступне речення таке довге, що боюся, вже в мене не влізе. І давайте розбиратися. Перше речення взагалі дуже цікаве. Мода жондіше виключно власними правами. Мода керується, жондіше керується виключно винятково власними правами. Тут можна перекласти як власними правилами. Так, власними правилами. Щегульне, особливо. Мода уліц дужих міст. Вулична мода великих міст. Її стиль визначає невільці стилісти. Її стиль визначають невеликі стилісти. І тут, власне, зверніть увагу, родзай менсько-особовий. Так? Великі стилісти, підкреслю двома такими рисочками. Так? І бачите, вільці стилісти. Креатори моди. Взагалі, дослівно, це звучить як творці моди, так? Можна сказати, просто назвати це дизайнери. Тобто, її стиль визначають не великі стилісти-дизайнери, а прості люди, які спішонці ще до праці, які поспішають до праці, люб шехадзайонці ще, чи які прогулюються, так? Прогулюються. В вольних хвилах мається на увазі у вільний час, так? По вулицях, ТЦ, парках. Ну, тепер переходимо до наступної частини. Записуємо далі. Часами мишле. Myślę sobie, że tak właśnie być powinno. Że to dobrze. Że moda ulicy
Nie przejmuję się. Trendami. Wyznaczonymi. Przez. Projektantów w Mediolanie Paryżu czy Nowym Jorku. Myśmy już dawno doszły do wniosku, mawiają moje koleżanki. Że w stylu ulicznym nie obowiązuje pojęcie passé. Lecz wszystkie chwyty są dozwolone pod warunkiem, że jest się sobą. O, drugi абзац завершили якраз. Так. Ой, буде дуже цікава частина. Давайте дивитися. Часами мислю собі, я іноді собі думаю, що так власне бути повинно. І бачите тут, як, який цікавий порядок слів, такий робить нам такий літературний присмак трохи, так? Тобто, якщо дослівно подивитися, не що власне так повинно бути, а що так власне бути повинно. Відчуваєте? Відразу якось так інакше звучить. Же то добре, що мода уліці не приймується трендами, визначеними через проєктанту в Медіолані, Парижу чи Новим Йорку. Що це добре, що вулична мода не переймається, бачите, який схожий вираз, не переймається, не приймується трендами, які визначають. І тут дивіться, в нас проєктанті. Це зазвичай дизайнери, але можуть бути модельєри. Так? Тобто не переймуються трендами, які визначають дизайнери, модельєри. В Медіолані, Медіолан – це Мілан, так називається польською мовою. В Медіолані, Парижу чи Новим Йорку. Ну, а решта вже зрозуміла, так? Парижі чи Нью-Йорку. Myśmy już dawno doszły do wniosku, my wже давно дійшли до висновку,
оцей вираз, бачите, дошли до внеску. Взагалі, оце все останнє речення цікаво буде розібрати не тільки з точки зору нових виразів, але також з точки зору граматики. Тому що, дивіться, будь ласка, ми з вами звикли, що взагалі оці кінцівки, наприклад, у даному випадку в нас минулий час, так, ми що зробили? Ми дійшли до висновку. І ми звикли, що ця кінцівка, вона якби прилягає до дієслова, так? Дошвищми. А тут дивіться, ця кінцівка перейшла раптом до займенника. Бачите? Не ми дошвищми, а мищми дошви. І таке теж буває. Тож це підкреслю двома рисочками. Мищми. Так, справді можна додати до займенника. Так, то що? Ми вже давно дійшли до висновку «мав'яю моє колежанки». І тут теж, дивіться, дуже цікава справа, тому що тут в нас не слово просто «мув'ю», як ми звикли з вами говорити, так, «мув'ю» говорять, а «мав'яю». «Мав'яю» – це, як знаєте, коли в нас отакого типу дієслова, вони якби вказують нам на регулярність дії, так? Тобто не просто говорять, а так поговорюють, чи говорять так від часу до часу, можна сказати. Теж підкреслюю це двома лініями. Мав'яю моє колежанки, поговорюють мої подружки чи коліжанки. Же в стилу улічним не обов'язує поєнче пасе. Ось, одразу можна побачити, що це запозичене слово з французької. Бачите, оця така рисочка над «е», це не означає наголос, це просто, в них, знаєте, багато таких і така рисочка, і в іншу сторону, і такий якийсь, як трикутничок, схоже. Так, пасе. Пасе, запам'ятали, так? Це означає таке, що вийшло з моди, воно вже не в тренді, чи як модно казати, не фешенебельне, так? Пасе. А не обов'язує, це означає, якби немає. Не то, що, не те, що там зобов'язаний чи не зобов'язаний, а немає поняття пасе. Леч всі хвити са дозволоне. І оце теж запам'ятаєте, дуже класний вираз. Усі засоби добрі. Всі хвити са дозволоне. Под варунком, за умови, же єст ще собом. І тут я хочу двома підкреслити лініями. Чому? Тому що тут ми з вами бачимо оцю безособову форму дієслова. Бачите? Не просто хтось там є собою, так? Хтось є собом, а так взагалі є ще собом. Так? За умови, що люди є собою, чи що ти є собою. Так? Якби, ну, у безособовій формі ми це проговорюємо. Бачите, як цікаво. Таке речення і стільки, ну, воно в нас взагалі таке довге, і стільки тут і нових слів, і стільки граматики можна побачити. Бачите, таке корисне, дуже корисне речення. Добре, це ми з вами дописали, другий абзац, тепер переходимо до третього. І третій абзац у нас починається з цитати Ів Сен-Лорана, так? Тому одразу ж відкриваємо лапки. І записуємо. Моди преміяю. Стиль єст вічне. Звику мав'ять. Ів Сен Лоран. Не треба затем бувати на галах,
мені показах моди чи п'ять шампана і заядаче кав'єром би м'яч і тут у дужках «не» двокрапка «мєвач» власне стил. Би ще виружнять виглядач іначей. Засада єст проста. Двокрапка. Вистарчи бить убраним не пшебраним. Так, дописали ми з вами цей текст. Давайте дивитися. Моди преміяю, стиль єст вічний. Мода проходить, стиль вічний. Дивіться, по-перше, слово «мода» в українській мові, звичайно, ми його використовуємо у однині, так? А тут, бачите, в нас у множині це слово. Моди преміяю, мода проходить, стиль вічний. Звику мав'ять, звик говорити. І тут дивіться, ми знову ж таки бачимо ось саме таку форму дієслова «мав'яч», так? Не просто «мувіч», а «мав'яч». Звик говорити мається на увазі так час від часу, тобто не завжди, а з якоюсь певною регулярністю. І далі ми бачимо, як же пишеться він, так? Ів Сен Лоран. Звичайно, французькою мовою це виглядає трохи інакше, ніж ми це вимовляємо. Ну, знаєте, це такі правила, на жаль, французької мови. Так. Не треба затембивач на галах і показах моди. Отже, бачите, так? Затем. Отже, не треба бувати на, знаєте, гала, це можна так сказати, як зіркова вечірка на галах. Отже, не треба бувати на зіркових вечірках і показах моди, чи п'ять шампана. І дивіться, знову бачите, не просто п'ять шампана, а п'ять. Попивати, чи попивати шампанське. І заядаче, наїдатися кав'єром ікрою, наїдатися ікрою, би м'яч, щоб мати, і тут дивіться, бачите, як цікаво, ні, мати від часу до часу, так? А власний стиль, так? Власне, так перекладається українською. Що мається на увазі? Людина, звичайно, не кожного дня буде ходити на зіркові вечірки та покази моди, так? Отже, якщо навіть вона буде туди ходити від часу до часу, то, звичайно, що і свій власний стиль від того, що вона була присутня на цих вечірках і показах, вона також буде мати від часу до часу. А отже, тут нам підходить дієслово «мєвач», а не «м'яч», якби це було постійно, правда?
би ще виружнять, щоб відрізнятися, якось виділятися, так? Виглядач іначе, виглядати інакше. Засада єст проста, правило просте. Вистарче бить убраним, не пшебраним. Достатньо бути вдягненим, не перевдягненим. Ось такий в нас текст. Тож, бачите, ще сьогодні ви отримали поради щодо стилю, моди та одягу. В нас з вами ще є трохи часу, і тому ми переходимо з вами до наступного тексту, який називається «Романсе целебритув». Романи зірок, чи можна сказати зіркові романи. Зачитаю вам цей текст. Скажу відразу, що тут змінені імена і не буде прізвищ. Знаний польський актор Пьотр і його укохана Аня не стануть, однак, на шлюбним кобєрцю. Як інформує праса бульварова, пара хоч надай в собі закохана, ма клопоти з вірнощом. Пьотр є розхвитуваний не тільки через продуцентів і режисерів фільмових, але теж через молоде акторки, прагнонце огжаче в рам'янах пристойного актора і одночасно в бласку його слави. Не вірже плоткам і уфа моєму нареченому, однак з сакраментальним так ще зачекам. Ніх Пьотр удоводні, же назавше позостане том єдину і же он нігди не надужує моєго зауфання, визнає Аня. Єднак, як твердзон злощливі, не тільки Пьотр повинен то удовадняч. Аня ма слабость предовшиським до спортовців. Нераз відивану йом в товаристві знаного півкажа, а в пришлощі мяла на конче кілька пом'яних романсів. Лепі нех каждый займеся своїм життям і пожиттям. Аня і я бардзо ще кохами і, напевно, оброніми ще пред покусами. Наразі, замість зв'язку мавжинського, вибірами зв'язок неформальний, коментує актор. Ось такий, бачите, цікавий текст. І, звичайно, перекладу його українською. Відомий польський актор Пьотр і його кохана Аня, однак, не стануть на весільний килим. Як інформує бульварна преса, вони хоча й далі кохають один одного, однак в них є проблеми з вірністю. Пьотр має попит не тільки у продюсерів та режисерів фільмів, але також у молодих акторок, які прагнуть зігрітися у плечах красивого актора і водночас у променях його слави. Я не вірю пліткам і довіряю моєму нареченому, однак сакраментальним так ще зачекаю. Нехай Пьотр доведе, що я назавжди залишуся тою єдиною і що він ніколи не зловживе моєю довірою, визнає Аня. Однак, як стверджують злісні люди, не тільки Пьотр повинен це доводити. Аня має слабкість передусім до спортсменів. Її не раз бачили у супроводі відомого футболіста, а у минулому в неї вже було кілька пристрасних романів. Краще нехай кожен займеться своїм життям та співжиттям. Ми з Анею дуже кохаємо один одного і, напевно, захистимо себе перед спокусами. Наразі замість шлюбу ми обираємо цивільний шлюб, коментує актор. Ось такий текст, і ми його запишемо обов'язково наступного разу і, звичайно, розберемо усі ці нові слова. А зараз будемо вже готуватися до відпочинку і переходимо до Яви та Павлуші. Минулого разу, така інтрига була наприкінці, так? Тому що вони одержали дуже стриманого і вічливого листа відповідь. А пам'ятаєте, якого листа вони написали? Боже, що там було? Тож зараз дізнаємося, що їм відписав Карафолька зі своєю, так би мовити, командою запорожців. Дорогі друзі, ви лаєтесь дуже красиво, але тільки тому, що ви не козацького роду і вам прикро. Ми прекрасно це розуміємо. Ми залюбки прочитали вашого листа і навіть згодні прийняти вас у своє запорізьке військо писарями, хоч у вас і двійки з мови. Між іншим, недогризаний пишеться з одним «н», а відмінник – навпаки, з двома. Дивіться правило подвоєння приголосних підручник граматики, сторінка 4, 23.
з привітом. За дорученням славного війська Запорізького кошовий Степан Карафулька. Це було гірше, ніж якби він кожного з нас привселюдно потоптав ногами. Ми не дивилися один одному у вічі. Такої скрути ми ще не відчували. Ніколи ми ще не виглядали так жалюгідно перед всім товариством васюківських хлопців. Треба було щось робити. Треба було рятуватись. Бо ще трохи, і навіть шмаркаті першокласники витиратимуть руки об наші голови. От якби нам справжню козацьку шаблюку, зітхнув я, або пістоль, як ото археологи викопали, полетів би Карафулька з Кошового в один момент. «Га?» – стрепенувся Ява. «Ага, шаблюка або пістоль – це було б справді. Це сила! І справжньою козацькою зброєю будь-кого кошовим оберуть». «Де ж її взяти?» – безнадійно спитав я. «Викопати!» – примружився раптом Ява. «Де? Так вона тобі лежить під землею. Єдина козацька могила біля села була та й то вже. Фіть! А на кладовищі? Ти що? Бррр! Мудрагель, хіба я кажу свіжі могили копати? Теж іще. Знаєш старі могили з краю, понад шляхом? Без хрестів, ледь помітні у траві. Ти знаєш, скільки їм років? Років 200, а то й більше. Мені ще дід Соломон якось казав, що там його прадід похований. А він хто такий був? Козак, запорожець. А як запорожців ховали? І зброєю. От і кумекай. Так-то воно так, але все-таки кладовище, мрець. Та який там мрець? Череп, кілька кісточок та й усе. Ти ж бачив, коли археологи копали. Що там може бути, як він 200 років у землі пролежав? Подивишся, що у тебе залишиться через 200 років. І знову закінчуємо такою інтригою. Тож, вже у наступній серії ми дізнаємося, чи вони все ж таки зберуться йти на це кладовище, чи однак побояться. Через Павлушу. Тож, на сьогодні ми з вами будемо прощатися і, звичайно, я вас чекаю у наступній серії. Поздравим сердечні! До побачення! Program zaprosiła firma Extral Aluminium, producent profili aluminiowych.